Не всі виконали установку нашого тренера, те, що він нам говорив перед матчем, атакувати, бути першим на м'ячі, бути першим номером. І я вважаю, що рахунок на табло цьому спонукає, що ми виконали завдання. Да, були у нас такі мікропомилки, але загалом ми виконали установку тренера, тому я думаю, хлопці і вболівальники всі задоволені. Будемо працювати надалі і старатися тільки перемагати і радувати наших вболівальників.